Почну з самого початку. Так, мене звати Нія Нікіль, я голова ГО «Просвіта». Разом з Хмельницькою обласною радою і Абілісом, фондом Абілісом, ми проводимо навчальну і адвокаційну кампанію щодо гарантованого забезпечення від держави, тобто це пелюшки, ліки та інше. І сьогодні ми запросили дуже відому експертку Ларису Татаринову. Вона правозахисниця, також працює в соціальних різних департаментах. І я не знаю, скільки років займається адвокацією прав людей з інвалідністю, і також їх батьків. Тому кращого експерта нам неможливо знайти в Україні. Тому ми сьогодні запросили пані Ларису. Якщо у вас будуть питання, ви, будь ласка, пишіть їх в чат або виписуйте собі під кінець лекції. У нас буде спеціальний такий блок для питань. Але спочатку ми попросимо, щоб пані Лариса нам розказала більш детально про ті пільги, що саме гарантовано. Так, я виключу звук. Я попрошу всіх учасниць, перевірте, будь ласка, чи у вас є звук, і виключите його. Ми також цей весь вебінар записуємо, тому що багато наших учасниць зараз без світла або без інтернету, для того, щоб могли переглянути в майбутньому. І я пропоную починати. Дякую, що доєдналися, і передаю слово пані Ларисі. Да, доброго дня, шановні учасники. Дуже дякую Нії за запрошення. Я дійсно багато років займаюся правозахисною діяльністю. І хочу ще повідомити, в особистому житті я маю доньку, яка має інвалідність, і в певний період свого життя в неї були епілептичні напади, де ми довгі 16 років не могли знайти ні терапії, ні лікування. Тому я знаю, що я говорю, для чого я говорю, як я говорю. Я проходила всі стадії від того безвиходу, який був з моєю донькою, тому що крім того, що стати на коліна і молитися, я більш нічого не могла, бо їй нічого не допомагало, ні ліки, ні нічого. Тому я це все проходила, я це все знаю. Ну, дякуючи Богу, медицині сталося так, як сталося. Я довгих 11 років я була вдома, потім я пішла працювати, а потім вже почала здійснювати свою правозахисну діяльність. Я маю юридичну освіту, я працюю в центрі соціальних служб, казала Ні, я заступник директора, це на посаді, я тут працюю більше 20 років, обожнюю свою роботу, але крім того, що я обожнюю свою роботу, я здійснюю дійсно правозахисну діяльність, тому що законодавство у нас досить прогресивне, але воно, на жаль, не завжди спрацьовує. Або, скажімо так, в більшості не спрацьовує, а воно іноді не спрацьовує просто тому, що ви не знаєте, що запитати. Да, ви знаєте, що у нас діти права рівні, да, ви знаєте, що вони можуть навчатися, да, ви знаєте, що в них є право на реабілітацію, і тут починають вам, ну, там, розповідати, а у дитини там епілепсія, а у дитини то-то, а у дитини се-то, або там ще там щось, ну, ще якісь перепони, не розуміючи при цьому, що тут же включається такий чинник, як порушення прав вашої дитини, вважаючи те, що ви прийшли в поліклініку, те, що ви прийшли в соцзахист, те, що ви прийшли в пенсійний фонд, те, що ви прийшли в центр зайнятості, в школу, в садочок, в лікарню, ви це все послухали, і дійсно, ну да, в мене така дитина, ще якщо вона має ще якісь комплексні порушення, складні порушення, мало того, ви повсюду слухаєте, да, у вас, мамочка, що ви хочете, у вас така дитина. Це найжахливіша фраза, яку я, ну, наприклад, особисто я її просто ненавиджу, таку фразу. От, мамочка ця нічого не хоче, вона хоче жити повноцінним життям, щоб дитина була доглянута, накормлена, ходила в садочок, мала ту підтримку, яку мала, якщо мама вважає за потрібне ходити в садочок, або просто дитина перебуває вдома, але мама має відповідну підтримку, яка має бути відповідно до законодавства. І повірте, що цієї підтримки багато, але треба про неї знати. І тому дякую за запрошення, тому що буде хоч трошечки буде можливість вас поінформувати. Я, наскільки я пам'ятаю, то у нас тема соціальні гарантії, державні гарантії, соціальні пільги, так? Так, так. От. А в мене буде можливість презентацію показати чи ні, якщо потрібно буде? Зараз спробуємо. Можливо, можна просто буде, якщо вона посиланням або файлом переслати мені, я її точно зможу відкрити. Ну, давайте я зараз, а вам переслати її в чаті, чи як вам? В Телеграм кудись. Телеграм не зможу, бо Телеграм в телефоні, а презентація на... я спробую зараз, як будемо говорити. Може, я її Ага, тут? а спробуйте зараз. В чаті, да?
Ні, спробуйте зараз просто поширити екран, наче я дала доступ. Да, є, да. Да, зараз все тоді буду, маю є, да. О, тому працюючи вже на своїй посаді, працюючи з сім'ями, де є діти з інвалідністю, неважливо, яка інвалідність, яка нозологія, але я зрозуміла, що законодавство досить прогресивне і багато чого має бути передбачено. Але коли ти не знаєш, що тобі запитувати, ви прийшли в поліклініку, вам сказали, нема ліків. Ви прийшли в садочок, вам сказали, у нас немає інклюзивної групи, йдіть в той там, де є. Ви прийшли там отримати реабілітацію, сказали, нема коштів. Це все таке було і таке напевне є. Але це не означає, що ви його не отримаєте, якщо ви будете знати, яким чином і що вчиняти. Так, я вам сьогодні надаю завдання. Ну, вибачте мене, по-іншому воно не працює. Ви маєте запам'ятати один раз і назавжди. У вирішенні цих питань вам потрібно буде писати заяву письмову. Хочете, приймайте цю інформацію, хочете, не приймайте цю інформацію, але воно по-іншому не працює. І поки ви не напишете письмову заяву звернення, це буде виключно ваша проблема. Виключно, що по лікам. Просто моя діяльність дає мені підстави це говорити. Які б важкі ситуації це не було. Із останніх 1,5 роки дівчинка, яка має синдром Дауна, з важкими порушеннями, комплексними, там ще додатково до синдрома, там ще дуже-дуже багато, 1,5 роки, з мамою ми добивалися її підгрупи А. В чому була складність цього випадку? Тому що лікарі хотіли змінити її діагноз, як вони кажуть, утяжеліть. Але я вам кажу, відповідно чинного законодавства не передбачає зміну діагнозу підгрупа А. Підгрупа А передбачає велику залежність від постійної сторонньої допомоги. Крапка. І це робить ЛКК без будь-яких додаткових там змін діагнозів, стаціонару і ще чогось. Я знаю, що я говорю. Є підстави. Просто сьогодні не тема нашої зустрічі, або є, можливо, там було питання, я розповім. От, але щоб для того, щоб ви просто запам'ятаєте, за потреби я завжди проконсультую із оцією мамою, бо як тільки вона приходила на ЛКК, приходив психіатр і йшла мова про зміну діагнозу. А в школі, не маючи на те підстав, зразу сказали, якщо ви зміните діагноз, то ви не будете навчатися в нашій школі. І оцей страх, що дитина буде виключена з освітнього процесу, мамі давав сили боротися за те, щоб була встановлена підгрупа А. І це ж без порушень закону, щоб ви розуміли. Всі підстави є встановити підгрупу А. Підгрупа А, щоб ви запам'ятаєте один раз і назавжди. Підгрупа А передбачає велику залежність постійної сторонньої допомоги. Крапка. Це не тільки лежачі діти, а ви могли це чути. Це не тільки, от уважиш, не лежача дитина, скажіть спасіба, що вона ходить. От, ну, це з того, що я постійно чую від батьків, що говорять. Ви, якщо тільки ви розумієте, що дитині там 5, 7, 8, 10, 12 років, і вона постійно потребує вашої присутності, є велика залежність від сторонньої допомоги, значить, вашій дитині передбачена підгрупа. Є певна постанова, відповідно того виписуються критерії. Коли потрібно, повірте, батьки розбираються, там не так важко, я потім скажу, що. От, і встановлюється ця підгрупа. Тому, і довгих 1,5 роки. Із останнього, буквально на тому тижні, мама теж дякувала, теж дівчинка з синдромом Дауна, ну, ми, навірно, писали десь місяців 4 з нею. От, але там було менше звернень, там було 1,5 роки. Щоб ви розуміли, дали підгрупа без зміни діагнозу, без нічого. І це виключно компетенція ЛКК. От сьогодні мала консультацію, де теж дитина не говорить, сама не ходить, і там, ну, в общем, куча порушень така. От, а їй кажуть, через лікарню Павлова. А запис на лікарню Павлова – це на кінець серпня 24-го року. Ну, які підстави? Але поки ця мама не напише заяву, воно з місця не зрушить, щоб ви розуміли. Тому ви маєте, ну, якби, я вам раджу, воно діє, це механізм, він дієвий. Ви маєте писати заяву. Скажу, хто може допомогти, хто цим займається офіційно в нашій країні, хто це безоплатна правнича допомога, вона надає цю допомогу. Заяви, скарги, заяви непроцесуального характеру, ну це значить не звернення до суду, і вам допомагають. За потреби, якщо треба, я ще нікому не відмовила. Не завжди маю час, але таке. От, тому ви маєте зрозуміти, заява – це головне. Друге, що я вам, поки ми з вами не почала вам розказувати, про пільги, ви маєте розуміти, що ви дивитесь завжди на ресурсі закон Рада gov.ua. Запам'ятайте, будь ласка, от ви зараз наберіть там,
постанова 917, там положення про ЛКК і критерії встановлення інвалідності дітям. Ви маєте його дивитися тільки на ресурсі закон Рада Gov.ua, тому що вам зараз вийде багато ресурсів різних. Юрист онлайн, там різні міські ради, вони намагаються бути сучасними, відслідковувати. Але от, наприклад, буквально на днях вийшли зміни до постанови 321, хто знає технічні засоби, які можна отримати для вашої дитини, то потрібно дивитися саме на цьому ресурсі, тому що всі зміни, які відбулися, вони миттєво відображаються на цій платформі. Закон Рада Gov.ua. Ну, а тепер ми з вами переходимо. Я швиденько пройдусь про таким глобальним пільгам, а потім, щоб залишити час, бо у нас є рівно година, наскільки так, ми до 5, я правильно розумію? Якщо у вас буде більше часу, ми можемо затриматися. Якщо не буде, то година. Так. Да. Тому зараз я швиденько пройдусь по тим пільгам основним, які я вважаю за потрібне, щоб ви знали. Тому що ж кажу, стереотипів дуже багато. І, на жаль, у нас завжди, знаєте, я зараз останній, у мене такий, якби такий мій особистий якийсь такий лозунг. Україна має шанувати закони. Але вона і буде шанувати закони, коли ви для себе будете їх знати. І коли вам будуть щось говорити, дуже часто у мене починається консультація, мені сказали, я запитала, мені сказали. Оце я сказала, мені сказали, ви будете говорити довічно. Це взагалі ні про що, це трата часу. Ви зателефонували, вам щось відповіли, і ви розумієте, що або в якихось батьківських спільнотах, або ви з кимось консультувалися, і вирішення питання виключно в письмовій формі. Це може бути зараз допускається і онлайн. До нас на службу на електронну пошту приходять листи, ми їх приймаємо, реєструємо, даємо номер і відсилаємо людям номер вхідної. Можна так зробити, можна через пошту. Важливі документи взагалі через пошту, щоб не йти, не тратити особисто час. Тим паче, то світла немає, то тривога, то ще щось. Так, тепер ми переходимо до презентації. Зараз я вам покажу. Так. Скажіть, будь ласка, видно? Так, видно. Так, дивіться. Важливе, що я вам хочу сказати, незатребуваність права – головна причина нереалізованості цього права. І це правда. Поки ви не будете знати, що запитувати, ці права не реалізуються. Ні право на освіту, ні право на санаторно-курортне лікування, там, ні право на якість життя і все інше. Тому письмове звернення, ви маєте за це запам'ятати, письмове звернення – це потреба на заяву. Ви таким чином заявляєте про ту потребу. Йдемо далі. Дивіться, не буду довго у вас цими нормативними положеннями муштрувати, але ви маєте розуміти, що у нас основний закон, коли вже у вас буде доходити, у вас буде час, а я розумію, що у вас часу немає, але, по-перше, для себе треба його знаходити обов'язково, а по-друге, ви маєте розуміти, що у нас є такий чудовий закон, він дійсно чудовий, закон про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні. Ви його при нагоді подивіться, а якщо у вас взагалі немає часу, то починайте з 38 статті. Там про пільги, матеріальне забезпечення і так далі. І ви будете бачити, вже розуміти, що в законі прописано. В законі ще прописано, що держава гарантує виконання того, що написано в законі. Я думаю, слово гарантує, ви розумієте. Бо держава може забезпечити, може не забезпечити. А тут чудово написано, що це держава гарантує виконання того, що є в цьому законі. Це дуже чудово в плані того, будете пригадувати при ліках, коли вам кажуть, що немає, кажуть, а краще, щоб написали. Я завжди, коли мені говорять на консультаціях, мені сказали, що немає ліків, ні вопрос. Немає. Ви пишете заяву, прошу мою дитину забезпечити ліками, і вам мають написати, відповідно чого її не можуть забезпечити. Нема в переліку, нема коштів або ще щось нема. Тому, дивіться, тут дуже важливий момент. Я його завжди, коли роблю презентації, бачите, тут написано, дискримінація за ознакою інвалідності заборонена, це друга стаття. Ви можете подумати, боже, щось вона там говорить, дискримінацію, мало ли, що у нас заборонено, дискримінація, при чому тут дискримінація? А я вам зараз наведу два таких факти, що вам буде зрозуміло, що в такому випадку ваша дитина вчиняються дискримінаційні дії. Дивіться. Це означає, дискримінація за ознакою інвалідності заборонена. Це означає право на працю, тому що, зараз поясню,
Не так давно у нас була, ну, якби в Україні така до 2008 чи 10-го року, не пам'ятаю, до якого точно, була третя група робоча, а перша, друга не робоча. І коли вашій дитині виповниться 18 років, бо ми знаємо, що діти у нас з 0 до 18 років, і це дитина з інвалідністю до 18 років, і ще, можливо, підгрупа А. Отакі у нас критерії. А з 18 років і до, скільки там уже буде, 18 років встановлюється перша, друга і третя, а перша у нас ділиться на А і Б. Так я вам хочу сказати, що у 18 років, коли ваша дитина, можливо, буде вчитися за допомогою, там, за підтримкою, але вам можуть сказати, в мене таке було такі випадки, що вам можуть сказати, давайте поставимо другу, бо давайте поставимо третю, бо перша не робоча. Давайте поставимо другу, бо перша не робоча. Так я вам хочу вам наголосити, запам'ятайте один раз і назавжди. Нема неробочої групи, бо дискримінація за ознакою інвалідності заборонена, крапка. І коли це питання буде стояти, а воно може стояти, коли, якщо буде виникати це питання, щоб у вас. Це може стосуватись не тільки ваших дітей. У мене була колега, які поставили другу, це було років 5 чи тому назад з іншого району, які сказали, лікар каже, давайте, в неї була хвороба, рак, вона, ту операцію зробили, все чудово, все нормально. От. Але їй лікар каже, давайте вам встановимо другу, бо перша не робоча. А це різні кошти, щоб ви розуміли. Щоб ви розуміли, не дай Бог, щоб це стосувалось ваших рідних, але ви це маєте знати. Бо ви прийдете, ви ж не де-небудь прийдете, ви прийдете на МСЕК. Ми привикли довіряти МСЕКу, ЛКК і так має бути. Але довіряй, але провіряйте, маєш знати. Ще раз говорю, неробочої групи немає. Перша, друга і третя всі робочі. Перша А і Б робочі. І щоб не було маніпуляцій, і щоб вам не говорили будь-що, має право на працю. Це означає дискримінація за ознакою інвалідності заборонена. Мало того, людина не працездатна, що вона не хоче працювати, не може працювати. Має бути написано виключно за її заявою. Все, крапка. Що ще це означає? Знову таки, із своєї діяльності зустрічала випадки, коли дитині встановлювали під групу А, і тут же завідувачка дитячим садочком телефонує мамі, це була Рівненська область, телефонує мамі і каже: ага, мені подзвонили. По-перше, що це все порушення. Подзвонили з ЛКК і сказали, що вашій дитині встановлюють під групу А. Ну, так як вашій дитині встановлюють під групу А, то вона не має права ходити в садочок. Шановні, запам'ятайте один раз, є в неї підгрупа, нема в неї підгрупа. Право на освіту в дитини є. Крапка. Вона може ходити і в садочок, вона може ходити і в школу, і куди завгодно. І підгрупа не вирішує в цьому нічого. Просто ця дитина потребує дальшої підтримки. Можливо, це буде асистент дитини, можливо, це буде асистент вчителя. Ну, якщо ми беремо навчальний процес, це буде видно, що дитині ще потрібно. Ну, це жодним чином не обмежує права вашої дитини. Дитина з підгрупою А має право на навчання. Чому я це говорю? Знову таки, проводячи свої школи, ті, що я проводжу для батьків, одна мама, дівчинка, вона якраз теж була з синдромом Дауна, вона вже прослухала школи, вона каже, ми якраз встановлювали дитині під групу А, і медсестра мене, ваш ж ребенок не зможе учитися, ваш ж ребенок не візьмуть в садик. Ну, ця мама каже, я так киваю головою, кажу, добре, добре, ваше діло встановити її під групу А, підходить, ну, підлягає чи не підлягає встановленню. Є ця залежність велика від сторонньої допомоги чи немає? А з іншим я розберусь сама. І вона каже, я так спокійно це каже, але якби я цього не знала, то в мене, каже, поведінка, звісно, була зовсім іншим. Я подумала, що я своїми руками, своїй дитині там перекриваю кисень, навчання, все інше. Тому дуже прошу вас, шановні учасники нашої зустрічі, запам'ятайте, дитина з підгрупи може навчатися, бо дискримінація за ознакою інвалідності заборонено. Крапка. Ви це запам'ятали? Ми йдемо з вами далі. Так. Так, знову таки, а ну це те, що перша робоча, про це не буду мало, у нас дуже мало часу. Вже якщо у вас дорослі діти чи підростають, що ви маєте знати, що особа з інвалідністю має право бути на обліку в центрі зайнятості. Обов'язково. Не від футболю, щоб ви це розуміли, це їхнє завдання. 9 місяців перебуває особа, а через 9 місяців ви маєте знайти підходящу роботу. Ідемо далі, зупинятися не будемо. Щоб ви просто знали, право на працю у людини є, і воно підтверджено законами і підзаконними актами. Я потім буду говорити. Дивіться, хочу коротенько сказати, які державні гарантії для сімей, які виховують дитину з інвалідністю. Це пенсія або соціальна виплата. Ви маєте її отримувати. За умови, коли ви отримуєте соціальну виплату і в неї входить по догляду, вам зараховується, ми зараз будемо говорити про страховий стаж. Час догляду за дитиною з інвалідністю зараховується до страхового стажу. Іноді, ну, в більшості мами перебувають по догляду.
І вони говорять: от я ж сиджу з дитиною, мені не стаж, нічого не йде. Стаж іде, тому що відповідно до 115 статті про пенсійне забезпечення, ні, там 50, ще скажу точно, яка стаття, там в мене написано. От, період догляду за дитиною з інвалідністю зараховується до страхового стажу, до страхового, який дає право на трудову пенсію, щоб ви не переживали, що ви просто сидите. Ви, як мама, яка здійснює догляд за дитиною з інвалідністю, відноситесь до застрахованих осіб. Крапка. За вами стаж іде. Право на безкоштовний проїзд у міському транспорті у супроводі дитини. Право на пільговий проїзд, для мене не зрозумілі дати, з 1 жовтня по 15 травня, поки так, але воно є. Ви можете на залізничному, ну, річковий повітряний зараз ні, а залізничний точно є. От, безкоштовне санаторно-курортне лікування, безкоштовне забезпечення медичними обладнаннями. Трошки ми вскользь я вам про це поговорю. Технічними і медичними засобами, це ІПР. А у нас ні, а у нас наступний, це у нас яка тема? ІПР? Реабілітація чи ні? Ні, зараз секундку гляну, бо я вже сама не пам'ятаю. Що ви? Ну, хорошо, я зараз буду говорити, ви подивитесь тоді це. Добре, добре. Дивіться. Да, дитина, яка має встановлену інвалідність, має право на забезпечення технічними і медичними засобами. Це ІПР. Це вам треба подивитися. ІПР – індивідуальна програма реабілітації вашої дитини. Що там є? От, і відповідно до того ІПР, які порушення ваша дитина має, воно має компенсуватися тими чи іншими технічними засобами або заходами. От. Відповідно, є певні два порядки, чим воно заповнюється. Ну, якщо встигнемо, то сьогодні проговоримо, подивимося. Ну, майте на увазі, подивіться на свою ІПР. От, безкоштовне придбання медичних ліків. Буду говорити сьогодні. Для одного з батьків ряд привілей. Це що? Це те, що мама може піти достроково, може і тато, за умови, що мама відмовляється, що мама, як у дитини з інвалідністю, в якій інвалідність була встановлена до 6 років, є і інші моменти, зараз ми їм будемо проговорювати, може піти на пенсію 50 років. Я думаю, що ви знаєте, можливо, ні. Якщо ні, то, будь ласка, просто скажіть, що ні, перший раз чую. Пільга при сплаті податків, вона є, але вона наскільки, вона незначима, тому що прожитковий мінімум зараз настільки, ну, зарплата мінімальна, вона не відповідає прожитковому мінімуму, і тому там, ну, він не працює, цей механізм. Можливість працювати, якщо ви працюєте, то дійсно є в обов'язковому порядку, мають надати або неповний робочий день, або неповну робочий тиждень з, ну, відповідною оплатою. Це є, і мають дати це в обов'язковому порядку. Додаткова відпустка. Будемо про це говорити. Є 10 днів додаткової соціальної відпустки. Будемо про це пізніше говорити. За умови двох підстав, наприклад, дитина з інвалідністю, у вас двоє дітей. Це дві підстави. Або ви ще одинока мати, ну, не більше, ніж 17 днів. Це так само є. Ну і достроковий виход на пенсію, це виход на пенсію в 50 років. Йдемо швиденько далі. Так. Так. Ось о, матері осіб з інвалідністю, які виховали до цього, мають право на пенсію досягнення 50 років при стажі не менше 15 років із зарахуванням стажу догляду за дітьми. При цьому ну, неважливо так. У разі відсутності матері це може вийти на пенсію батько, але йому треба 55 років і 20 років. Там в законі зараз написано за заявою матері. Ну, можливо, мама з якихось причин, або настала інвалідність, і вона вже на пенсії, або ще якісь причини, то може вийти і батько. От, ось о, 56 стаття про пенсійне забезпечення. Види трудової діяльності, що зараховується до стажу, який дає право на трудову пенсію. Час догляду за дитиною з інвалідністю, ну тут написано до 16 років, в тому числі це не переживайте, це і до 18 в тому числі. Ще раз. Якщо ви перебуваєте по догляду за дитиною з інвалідністю, ви відноситесь до застрахованих осіб і вам йде стаж. І за умови, що вам 50 років, 15 років страхового стажу, ви можете виходити на пенсію. Йдемо далі. Так, це я тільки що з вами проговорила. Ось о. Бувають такі випадки, що інвалідність встановлена після 6 років. Таке буває. Це передбачено теж законодавством. Дивіться, це 917 постанова, 8 абзац, пункт 6, що дитина мала
ви звертаєтесь до ЛКК, що дитина мала медичні показники для визнання її дитиною з інвалідністю до досягнення 6-річного віку. Ну, наприклад, дитині в 7 років або 8 років, якщо це там якийсь аутизм або розумові порушення, ви намагались вилікувати, ви їздили по всім реабілітаційним центрам, лікували, просто не знали, лікарі не могли встановити діагноз. Таке також сплошь і рядом буває. І тому виходить, що інвалідність дитині вже встановила після 6 років, але показники були. Ви звертаєтесь за довідкою до ЛКК, це передбачено. Бачите, є постановою, воно передбачено, і вам дають цю довідку, ви йдете в пенсійний фонд і виходите на пенсію 50 років. У мене були два випадки. Ось тут якраз пані Галина, вона теж, здається, з Рівного, писала, що в неї дитина захворіла в 6,5 років. А інвалідність, тут вона тут пише, бо я не завжди пам'ятаю. Хто це? Я тут на тривожу. Хочу сказати, що сьогодні було друге засідання. Справу ми виграли. Ура! Пенсійний, напевне, подасть апеляцію, але не думаю, що щось зміниться. Адвоката брали приватного, бо боялися брати за справу, щоб не програти. Хочу ще раз подякувати за поштовх і допомогу. І жіночка, в мене син захворів після 6 років, а групу дали всім і не хотіли, ну, відмовляли в пенсійному фонді. І через суд вони виграли. Тому я вам говорю, якщо вам дитині встановили до 6 років, маєте право на 50. Якщо не встановили, а були показники, або дитина захворіла, в її випадку дитина захворіла діабетом, це може бути 7, 8, 9, 12 років, не дай Бог, але таке може бути. Тому це в судовому порядку, але я завжди кажу, краще піти в 51 рік посудитися, чим в 60. Ну, майте на увазі, там є підстави, в мене є ці підстави, я їх надаю тим, хто займається адвокатом, я ці підстави надаю. Це посилання на ті виграшні справи, які були виграні вже в суді, тому майте це на увазі. Так, щоб ви розуміли, що це все питання вирішуються, йдемо далі. Ось все, якраз колегія суддів дійшла висновку, що не містять обов'язкової умови для призначення дострокової пенсії за віком, до досягнення 6-річного віку, але містять лише умови виховання дитини до цього віку. Все. Є роз'яснення колегії суддів касаційного адміністративного суду, і це є аргументом високим, щоб виграти справу в суді. Тому два варіанти: це безсудове рішення, ну, без суда, а один в судовому порядку вирішується. Я вас дуже прошу усіх, хто сьогодні, ви там, де ви мешкаєте, в ваших містах, селах, будь ласка, знайдіть можливість і зареєструйтесь на пенсійному порталі. Ви будете бачити що вам зараховується, що вам не зараховується. Там уже і субсидію, і все інше можна буде оформити. Але ви будете бачити, в мене, наприклад, от зараз, коли 2 роки останніх, дуже багато жінок, ну, яких я знала по школі, ми проводимо про цим заняттям, по зустрічам, повиїжджало за кордон, і будучи за кордоном, наприклад, одна із них в Данії, вона оформила собі пенсію 50 років, буваючи в Данію і не поверталась в Україну, бо в неї був пенсійний кабінет, вона це все зробила, що потрібно, і таким чином оформила пенсію. Але вам він потрібен для того, щоб дивитися, можливо, ви працювали чи зарахували вам той стаж. Взагалі, оцей всей рух, той, який стосується особисто вас, будь ласка, майте на увазі, от просто собі не означає, що це буквально завтра, але візьміть собі і напишіть створити кабінет ну, на порталі пенсійного фонду. Він вам згодиться. Йдемо далі. Дивіться, це для дорослих, це у 18 років. Я вам скажу, ви просто це запам'ятаєте. Чому? Тому що дуже багато консультацій в мене йде саме тому, що синдром Дауна, аутизм, комплексні порушення. І дітям, вже, ну, дитина для вас, а взагалі 18 років вона вже набуває повної цивільної дієздатності, ну, неважливо, що якщо потім ви визнаєте і не, ну, захочете визнати недієздатною, але 18 років, да, і встановлюють дорослу інвалідність. І дитині дають, маючи там аутизм, синдром Дауна. От сьогодні в мене третя група, хлопцю дали взагалі третю групу, синдром Дауна ще й на рік. Тому майте на увазі, запам'ятайте це. Оця постанова 1317, вона стосується дорослих, 23 пункт, 22 пункт. Особам, що звертаються для встановлення інвалідності, група інвалідності встановлюється без зазначення повторного огляду у разі наявності вроджених вад розумового фізичного розвитку, анатомічних дефектів, стійких, необоротних морфологічних змін розвитку функцій організму.
Це стосується всіх дітей, майже всіх дітей, які мають інвалідність. Якщо і не з народження, то вони набули необоротних морфологічних змін. Все. Якщо у дитини епілептичні напади, йде зміна особистості, воно призводить до того, що людина вже не зміниться, вона буде така. Тому є підстави у 18 років дитині один раз оцем МСЕК пройти. Вибачте, скажу, як думаю, цю каторгу, і все. Але коли батьки не знають, їм кажуть, ми не можемо на рік тільки. Ні, коли знають, то якраз можуть. Тому просто запам'ятайте, навіть якщо у вас маленькі діти, просто це запам'ятайте, що є усі підстави, щоб його у 18 років дитині дали довічно і не ганяли її, як оце зараз. Хто не знає, тому дають на рік і на два. Так. Що я хочу сказати? Дивіться, письмове звернення, я вам коротенько сказала, це заява на потребу. Там має бути, дивіться, завжди пишеться заява на першу особу. Щоб ви не боялися писати заяви. Якщо його немає зразка, наприклад, ну якщо ви подаєте на соціальні послуги або на соціальну виплату, то є зразок затверджений, наприклад, Міністерством соціальної політики. І ви його заповнюєте. А якщо немає, от що хочете, те і пишете. Все. Щоб вам неправильно написано, бо я там іноді люди просто бояться писати ці заяви. Що хочу, те і пишу. Що думаю, як думаю, так і пишу, це ваше право, це ваша заява. Тому ну, завжди пишеться на першу особу. Навіть якщо це не буде читати, ця перша особа не буде читати, якщо це міністерство, то колись у мене була жінка, консультація, вона каже, на той момент була Уляна Супрун. Вона каже, а що буде Уляна Супрун читати мою заяву? Ні, кажу, вона не буде читати вашу заяву. Ну такий порядок, ви маєте знати. Директору школи, начальнику управління соціального захисту, головному лікарю лікарні, начальнику пенсійного фонду, завжди перша, завідувачку дитячим садочком, директору школи, директору центру соціальних служб, завжди перша особа, потім пишете, знаєте прізвище, пишете, не знаєте, нічого страшного, нічого, то все нормально. Потім від кого обов'язково, бо анонімний не розглядається. Ну і прізвище, адреса, телефон. Телефон для зручності, можливо, треба щось з'ясувати. Я завжди свій телефон пишу, ви як захочете. Заява, інформація. Я виховую, наприклад, доньку такого-то року народження, має дитина з інвалідністю до 18 років, підгрупа, якщо є. Опис, проблема, з якою звертаєтесь, коротко. По суті, зрозуміло, но коротко, тому що є, це вже з досвіду своєї роботи, по 12 сторінок людина хоче все описати, щоб її зрозуміли. Ну, зрозумійте, ти коли читаєш, воно наскільки тіряється, незрозуміло вже, що по суті треба. Тому коротко, зрозуміло, но коротко. Хай це буде і 3 сторінки, але вони мають бути по суті і конкретні. От, лікар, до якого я звернулася, відмовили мені в забезпеченні, мотивуючи тим, що даних ліків немає в переліку. Зараз буду говорити про цей перелік. Прохання, прошу забезпечити мою доньку безкоштовними ліками згідно рекомендацій профільного лікаря. Ситуація списана не один раз життя. Наприклад, у хлопчика був синдром Дауна, а лікар відмовлялася виписувати каплі, ушні каплі. Хоча профільного ухо-горлонос лікаря рекомендації були. І сімейна чи не сімейна педіатр відмовлялася виписувати ці ліки. І от була така написана заява, і вона пішла в рух, і все було вирішено. Хочу наголосити, заяву вашу, дивіться, є у нас закон про звернення громадян. Сьома стаття, заборона відмови в прийнятті та розгляді звернення. Звернення оформлене належним чином, подане в встановленому порядку, підлягають обов'язковому прийняттю та розгляду. Забороняється направляти скарги громадян тим органам, ну це вже коли оскаржується рішення. Ще раз, вашу заяву, куди б ви не звернулися? Поліцію, в школу, в соціальну службу, в міністерство, в департамент, куди б ви не звернулися? Не можуть вам сказати, я таке чую, у нас захворів секретар, у нас захворів реєстратор, у нас нема кому реєструвати. Це не ваша проблема. Ваша проблема, щоб вашу заяву прийняли. Все. Якщо ви в електронці її направляєте, ви маєте в кінці написати, прошу повідомити мені номер, реєстраційний номер мого вхідного листа. Все, і вам на пошту прийде це рішення. Термін місяць. 15 днів по закону має бути, якщо не потребує додаткового розгляду. Але я не зустрічала випадків, щоб протягом 15 днів давали відповідь. Тому, будь ласка, запам'ятайте це. Ще раз кажу. Поки, дивіться, я завжди розказую цей випадок. В Голосіївському районі в 2019 році жінка звернулася за реабілітацію по 309 постанові. І вона написала заяву. Вона мені в жовтні телефонує, що в серпні вона написала заяву. В серпні написала, в жовтні телефонує. Нема коштів по 309 постанові, реабілітація, нема коштів. От, ну і починає, я говорю, ну пишіть заяву. Вона каже, я написала заяву ще в серпні, тільки не поставила дату. Як ви думаєте, нема дати, її ніхто не зареєстрував. І заява не мала руху, і все.
Як тільки вона в жовтні написала, то всередині грудня вона мені телефонує і каже: дали кошти по 309-й постанові. В грудні місяці і дякувала і казала, що туди, куди ми збирали на благодійний фонд, а ця реабілітаційна установа мала ліцензію по 309-й постанові, і туди вони поїхали по 309-й постанові. Щоб ви розуміли, ці всі дата, підпис мають бути. Тому що якщо вас просять, ви комусь робите добре. От вам не ставте дату, будь ласка. У нас нема коштів. Це не ваш клопіт. Ви маєте розуміти, що за вами стоїть ваша дитина. І це виключно ваша дитина. І за неї, якщо ви щось таке зробите, це не то, що там ви нібито хочете з вами так привітно говорять, все там, все. Але за вами ваша дитина. Тому все має бути відповідно до того, як воно має бути. Дата, підпис, на кого все. І вона має бути зареєстрована в обов'язковому порядку. І має бути прийнята для розгляду так само в обов'язковому порядку. Так. Не знаю, чи у вас тут є такі батьки, яким дітям інвалідність була встановлена до 2005 року. Якщо немає, то ми підемо далі. Скажіть, будь ласка, є інвалідність була встановлена до 2005 року? Чому я це запитую? Тому що є відповідна постанова, яка дає можливість зарахувати стаж. До 2005 року стаж не зараховувався, тому що платили тільки соціальну виплату по інвалідності, а по догляду не платили. А стаж зараховується вам, щоб ви розуміли, що вам стаж зараховується. Соціальна виплата складається з двох частин: соціальна виплата по інвалідності дитини плюс по догляду. Якщо підгрупа 200%, якщо нема підгрупи, то, на жаль, 50%. Це не є правильно, на мою думку. Мене забули, звісно, спитати. Але з іншого боку, маємо те, що маємо. То це з 2005 року, це по догляду обов'язково є. Да, зараз, пані Оксана. Тому зараховується стаж виключно на підставі того, що йде по догляду. Да, ви підняли руку. У мене дитина народилася у 2004 році. Ну, там буквально один рік. То він має значення про те, що ви Має, говорите? має, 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 Тобто звісно, я не в має. 50 піду на пенсію, в 51 чи там Ні, в як це? 50, ні, просто стаж буде більше, розумієте? Чим більше у вас стаж, тим краще для вас. Ні, ви в 50 так і підете. Всі, хто, у кого дитина, неважливо, коли була встановлена інвалідність. Ні, я не про те. Це до зарахування додаткового стажу. Зрозуміли мене? Ви підете в 50, так і підете на пенсію. Просто вам більше зарахують стаж. Оця постанова про те, що ви здійснювали догляд до 2005 року, там буде акт сусіди або знайомі, або ваші друзі підтвердять, він в пенсійному фонді складається, що ви здійснювали догляд. На жаль, на той момент не було по догляду. Була сама по інвалідності виплата, по догляду не було. Ви мене зрозуміли, пані Оксана? Ви підете 50 років на пенсію, просто стаж буде більше. Вам треба ще цей стаж буде, я вважаю, його треба буде, щоб більший стаж був. Хоть і рік. А доброго дня, Це я по три. вибачаюся. А що ви говорите, що в мене дитина народилася в 2014 році, групу інвалідності нам встановили в 2015 році, і я отримувала соціальну допомогу і отримувала по догляду. В якому році ви народилась, дитина? В 2014. А я кажу за 2004. Я кажу до 2005 року. 2005-го, ви кажете. Ну, до А, господи, 2005-го, да. А у вас все. 14-й рік. Зрозуміли? Дозвольте, я ще запитаю. То це мені, коли досягну я 50 років, це потрібно буде це доказати цей рік, так? Це Пенсійний фонд потрібно. здійснюється, да, актом. Ви запам'ятаєте, що там є такий акт, ось постанова Кабінету міністрів від 93-го року, це 638. Це не тільки, це стосується і коли втрачена трудова книжка, або там, дивлячись, чи працювали ви чи ні, чи є там ті. Такий акт складається, там потрібно ще в деяких випадках підтверджувати, коли декрет був, там треба певні роки. Да, вам треба, коли будете виходити на пенсію, пам'ятайте, що вам потрібно буде підтвердити ще один рік. Але це стосується до 2005 року, бо не платили по догляду. На той момент платили тільки соціальну виплату, а в 2014 році вже все було окей. Так, ідемо далі. Так. А скажіть, будь ласка, а Так. якщо вже на сьогоднішній день встановлено там пенсію, і ця пенсія виплачується батькові, це важливо, от цей 2005 рік?
Чи ні? Чи це тільки стосується матері? Ні, це стосується і батька так само. Але дивіться, пенсія, батько саме на цих підставах пішов, по цій причині. А інвалідність коли була у дитини встановлена? Ну, інвалідність була встановлена до 6 років, це точно. Ні, я маю Перший мене раз, напевно, в рік. У не нас до шести, ДЦП. мене цікавить 2005 до чи після? Погано чую. До 2005 року була встановлена інвалідність чи після? До 2005-го. В 95-му році була встановлена інвалідність. І він там не працював, він був оце по догляду якраз? Ні, там частину до Подивіться. 6, ну майже десь до 4 років я була по догляду, далі був батько, там з перемінним Ну, успіхом ми. дивіться, я вам пропоную, якщо вам потрібно, якимось чином тоді нам сконтактувати, і ми з вами розберемося, де що до чого. Тому що зараз мені дуже багато треба сказати, а часу вже дуже обмаль. А у вас Все, потрібна добре. персональна індивідуальна консультація. Це не є консультація. Я з задоволенням вас проконсультую, ми з вами розберемося, що ще потрібно затверджувати, що ні. Я не скажу вам основні речі. Дивіться, якщо у дитини підгрупа А, у вашої дитини підгрупа А, то за вами залишається, є таке, не так давно зробили, здається, в 2017 році, може бути відпустка без збереження заробітної плати. Якщо у дитини не встановлена підгрупа А, не встановлена підгрупа А, то в 6 років мама має або вийти, Встановлено. мама або батько, хто там, не знаю, може або вийти на роботу, якщо без підгрупи, або далі будь по догляду, але треба буде звільнитися. Якщо в дитини встановлена підгрупа А, то за мамою залишається її робоче місце, у відпустку дають в обов'язковому порядку до 18 років дитини. Якщо, не дай Бог, там сахарний діабет або ще інше, до 16, сахарний діабет, інсулінозалежний першого типу, до 16 років. Але таке право є, залишається за мамою, в якої дитина з інвалідністю, якщо їй треба виходити. Є ще додатково те, що я вам казала, додаткова соціальна відпустка. Тут жінці, але тут вже треба жінці або чоловік, яка працює. Тут уже гендерна політика, і тут треба мені внести в цю презентацію зміни жінки або чоловіка, яка працює, має двох і більше дітей до 15 років, дитину з інвалідністю, або ця жінка має статус одинокої. От. То або батько одинокий, то є дві підстави для оцієї додаткової соціальної відпустки. Це буде 17 днів. Хочу наголосити: 10 днів даються всім. Є підгрупа, немає підгрупи, батько, матері, неважливо. Мама може бути по догляду, батько може піти мати цю додаткову соціальну відпустку. Це неважливо. 10 днів дають всім до 18 років. Абсолютно всім. Якщо дві підстави, 17 днів може бути до 17. А якщо особа має статус особа з інвалідністю з дитинства, перша група, підгрупа А, то і після 18 років один з батьків має право на цю додаткову відпустку. Це з 17-го року таке, чи з 19-го, вже не пам'ятаю. Оця додаткова соціальна відпустка. Довго не буду затримуватися, просто знаєте, за потреби дивіться закон про відпустки, щоб ви просто знали це. Так, дуже важливо, вам немає часу, у вас діти на руках і все інше. Значить, дивіться, за документи необхідні для призначення державної соціальної допомоги сім'ям, а ви отримуєте державну соціальну допомогу по інвалідності дитини. Запам'ятайте це, будь ласка, ви державну соціальну допомогу. І вам нема коли збиратися документів, вам нема коли йти в центр зайнятості, вам нема куди йти в налогову, за аліментами і ще кудись. Запам'ятайте це, будь ласка, за наявності письмової заяви особи, яка претендує на призначення зазначеної допомоги, але за станом здоров'я з інших причин, ну, здійснює догляд за дитиною до 16 років, там, з інвалідністю і все таке, не може особисто зібрати необхідні документи. Збір зазначених документів покладається на орган, що призначає допомогу. Пишете заяву, прошу здійснити збір необхідних документів для призначення того-то, того-то, і все, і не ви бігаєте, а вони роблять свою роботу, це передбачено чинним законодавством. Ще один важливий момент, який я хочу, щоб ви запам'ятали назавжди. Якщо, не дай Бог, стається такий випадок, наприклад, коли це дитина, а дитина це у нас до 18 років, 18 років це вже йде особа. Якщо це дитина, то всі діти, як у кого не стало одного з батьків, ну, не дай Бог, одного з батьків, всі діти отримують пенсію по втраті годувальника. А 18 років до 23, поки навчаються. От. Але якщо статус у дітей, яких інвалідність встановлена до 18 років, буде статус дитина з інвалідністю, особа з інвалідністю з дитинства.
От ваші діти у 18 років набудуть статусу особа з інвалідністю з дитинства, перша, друга і третя група, перша ще А і Б. От цей статус дає право на дві виплати. Одна буде пенсія по втраті годувальника, а інша буде соціальна виплата по інвалідності. Запам'ятайте це, будь ласка, тому що це важливо. У мене були такі випадки, коли дівчинка, Оболонський район, не надо куди Київ, Оболонський район, 6 років не отримувала пенсію по втраті годувальника, вона не знала. Інший хлопчик з синдромом Дауна жив з сестрою, не знали. У мене була жінка, якій 59 років, і в неї тоді не стало батьків, вже 59 її років, і її пенсію по втраті годувальника призначали вже в такому віці. Ще раз, якщо у вашої дитини, це коли, не дай Бог, не стане одного з батьків, не дай Бог. Їй буде 30, їй буде 40, їй буде 50. От як ми останні з цих випадків 59. Не стане одного з батьків, то така особа має право на дві виплати. Це, будь ласка, запам'ятайте. Хай всі живуть довго, щасливо, але пам'ятайте про це. Хочу наголосити, особливо ті, хто в розлученні. Розлучення не означає, що ваша дитина втратила батька. Якщо, не дай Бог, ви розлучилися, так сталося, і його там 30 або 35 або 29 років вашої дитини його не стало, то і ви це знаєте, то в нього запам'ятайте, що у вашої дитини є право на цю виплату. Пенсія по втраті годувальника. Я вам сказала, ви собі запишіть, хай це не настає якомога довше, але пам'ятайте про це. Тому що саме цю категорію особи з інвалідністю дитинства має право на дві виплати одночасно. І в 30, і в 40, і в 50 років. Ідемо далі. Знову таки, відповідно до закону про реабілітацію, це стосується і дітей, що МСЕК і ЛКК можна проходити вдома. Дуже важко, коли дитина лежача, коли дитині складні порушення, її стащить з цього 5-го, 10-го чи з якогось там поверха, привезти МСЕК, лікарня не облаштована. Просто це запам'ятайте, що відповідно до 7 статті закону про реабілітацію можна ЛКК і МСЕК проходити вдома. І це проходиться, це пишеться заява в поліклініки. І також пам'ятайте про цю можливість. Це по психічно хворим. Я не знаю, чи є тут кому це стосується, що є така виплата, коли особі виповнюється 18 років, можна отримувати по догляду за психічно хворим. Якщо немає, я не буду коментувати, тому що там є нюанси у висновку. Раніше його давали тільки на півроку. Людина визнана недієздатною, але такий висновок давали на півроку. Слава Богу, потім. Ну і ми в тому числі писали і прийшли до висновку, що якщо інвалідність, ну, перша група пожиттєво, то й висновок довічний. Ну, то про призначення цієї, що людина потребує догляду. Не буду зупинятися, якщо немає кому, ну, таких випадків. Оце по тому. Так. Дивіться, у 18 років дуже часто бувають такі випадки, що дитина вже ж доросла, да? А ми з вами розуміємо, що вона не розкаже, що вона не зможе бути присутня, не зможе ну, розповісти. Крім того, в кращому випадку вона скаже, як її звати, але вона не скаже, ну, не розповість, що до чого, які порушення. В неї запитають, як це було із останнього хлопчик з аутизмом, запитали, як тебе звати, він знає, який рік він знає, все. І вони йому на цій підставі вирішили дати другу групу. Ну, вже мама, коли теж ми з нею спілкувалися, написала заяву, там відповідно до того дали першу Б довічно. От, а вже було надруковано друга, вже була надрукована прямо на цій довідці МСЕК. Про що я говорю? Що ви можете бути присутніми за письмовою заявою особи, що звертається для встановлення інвалідності. Іноді діти мають складні порушення. І я завжди кажу: друкуйте на комп'ютері, ви вводите і хрестика, ну, дитині поставите, що вона, ну, якщо вже стане питання, що вас захочуть бувати такі випадки, не часто, але бувають. Не знаю, чим керуються члени комісії, коли вони говорять, вийдіть за двері, мамочка, він же у вас не визнаний недієздатним. Тому майте на увазі, що у вас підстави бути присутнім на комісії є, пам'ятайте це. Ну і про те, що інвалідність безстрокова, ви також маєте знати, це дітям, які мають складні порушення, мають давати довічно одразу, а не на рік і не на 10, як вони розказують. Там ще є інші норми, це коли людина захворіла після 18 років. Да, там є постанова, яка говорить про 10 років, але вас це не стосується, ваших дітей. Так, ідемо далі. Так, хочу коротенько, я не знаю, чи тут є такі присутні учасники, кому хочу сказати взагалі, що зараз з 2019 року знятий диспансерний облік. Всі психічні порушення з цими має займатися лікарі первинної ланки або сімейний лікар, або
педіатр. Я розумію, що в більшості все рівно відправляють до психіатра, але майте це на увазі. Обираєте ви, до кого йти, обираєте ви. І взагалі, чи потрібно лягати в стаціонар, чи не, ви обираєте ви. Якщо ви бачите ускладнення, потрібно підбір ліків, то ви це робите. Але якщо цього немає, заставити вас ніхто не має права. Ще раз говорю, що відповідно до цього наказу МОЗ, знято психіатричний диспансерний облік. Його немає зараз. Це просто спеціалізована допомога у разі потреби. У разі потреби. Йдемо далі. Так, чи обов'язково лежати в стаціонарі, якщо дитини переоформлюється інвалідність, встановлюється інвалідність? Ні, не обов'язково. Є такий наказ МОЗ, от 482-й. Інвалідність дитини встановлюється. Це має бути або виписка з медичної карти стаціонарного хворого, форма 027О, або консультативний висновок спеціаліста 028О. Отак воно має бути. Виданий після стаціонарного амбулаторного обстеження, дитячий, багатопрофільний, Ахмадіт і все інше. Мене буквально на тому тижні батьки привезли Дніпропетровська область, і навіть Дніпро. Не пам'ятаю, ну десь там з Дніпропетровщини привезли висновок Ахмадіяда, що у дитини такі-то порушення і підлягає під встановлення інвалідності. А місцевий лікар, голова ЛКК, розказує цій мамі, що має бути висновок місцевого якогось лікаря. Де таке написано? Ну де таке написано, на підставі чого? І поки вона не написала заяву, з неї змінився тон, змінилися аргументи і встановили дитині інвалідність відповідно до висновку лікарні Ахмадіта. В неї саме цей висновок і був. Майте це на увазі. Дитині не обов'язково лягати в стаціонар. Крапка. Є висновок профільного лікаря. Якщо ви такий привезли, мають дати. Ну це якщо кого це стосується. Так, ідемо далі. Я не знаю, чи вас це, чи є присутні, кого це стосується, що коли вже дорослі. Для дорослих, якщо це в більшості це ДЦП стосується, коли людина фізично не може поставити підпис фізично. Фізичну особу внаслідок фізичної вади або хвороби не може власноруч підписати правочин, от, то таку заяву ну, можна завірити у нотаріуса, щоб були підстави, дуже часто там в пенсійному фонді або в приватбанки, ну, де відкривається рахунок, вимагають підпису особистої особи. Але це мають бути фізичні порушення. Людина, яка має розумові порушення, там треба трошечки по-іншому діяти в межах норми, закону. Я нічого незаконного не предлагаю, не пропоную, але відкрити рахунок потрібно раніше, до 18 років, поки ви законний представник дитини. От, і дивіться, коли ви дитина підпис отримує паспорт, поставте хоча б хрестика. А то часто не підписують, ну не підписаний документ дитина не може. Можливо, дитина хрестика поставить, і це також буде підпис. І тоді вам буде набагато проще вирішувати ці питання. Це вже коли дитина буде трошки старша, під 18 років. Так, значить, дивіться, по лікам. В Україні діє дві програми, які можна отримати безкоштовно ліки. Одна програма, яка стосується абсолютно всіх мешканців України, вона називається «Доступні ліки». Ви її знаєте, це по певним захворюванням, зараз я їх проговорю. Але є інша постанова, відповідно до закону, той, що ми сьогодні з вами я говорила, закон про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні, діти з інвалідністю забезпечуються ліками відповідно до… Ну, на виконання закону діє оця постанова 1303. От, безплатні на пільгових умовах відпускаються ліки, які зареєстровані в Україні в установленому порядку та включені до галузевих стандартів сфери охорони здоров'я. Коли ви відкриєте закон про охорону здоров'я в Україні, ви побачите, це, що таке галузевий стандарт. Це всі ліки, які зареєстровані офіційно в Україні. Нормальною людською мовою це знаєте що? Якщо ви прийшли, наприклад, у вашої дитини, не знаю, там аутизм, там епілепсія чи ще щось, а в неї болить ушко, то вашій або в неї синдром Дауна, то вашій дитині мають виписати ліки профільні ухо-горло-нос, або якщо це знає сімейний, або педіатр, він має виписати вам від ушка ліки. Або, наприклад, там, я не знаю, там, по іншими захворюванням. Да, пані Вікторія, ви підняли руку. Будь ласка. Доброго дня. У мене таке, значить, запитання по ліках. Якщо, наприклад, дитині потрібна місячна норма забезпечення ліків, а лікар видає, наприклад, тільки на днів 10, вже воювати з цим питанням втомилися. Що з цим робити? Тому що ти доказуєш, що дитині положено ліки на місяць видати,
ті норми, в які дитині положено. А лікар стоїть на своєму, каже, нам головний лікар забороняє видавати на місяць, тобто тільки потрібно на 10 днів. Що з цим робити? Писати скаргу на лікаря центру ПМСД чи як? Пані Вікторія, я вам нічого другого не скажу. Поки ви не напишете заяву, прошу забезпечити в повному обсязі відповідно або рекомендації, або у вас, скоріше все, виписка стаціонару, відповідно, там, чи вам хтось рекомендував, і хай головний лікар вам напише, що можу дати на 10 днів, крапка. От хай вона напише, розумієте, поки ви це не переведете в русло, прошу забезпечити, і вам дадуть відповідь. І коли буде видно, що немає фінансування, тоді можна підключити. Я розумію, що я вам даю завдання, але ви по-іншому його не вирішите. І моя діяльність дає право говорити вам це, розумієте? Повірте, десятки в мене було таких звернень, і десятки були вирішених цих питань. Письмова відповідь і письмова, тобто письмове звернення, письмова відповідь. А далі будемо посмотрети, які підстави вам давати на 10 днів дитині. Він зобов'язаний, я вам закон прочитала, я вам постанову почитала. Не вистачає ліків, ні вопрос. Звернемося до комітету, до комісії, ви там чи інші мами, чи можливо громадська організація, можливо правозахисники, до комісії скажуть, виберіть більше коштів. В минулому році у мене є відгук мами, яка в Чернівецькій області, і вона звернулася, її дитині потрібно було спецхарчування. По одній дитині одна заява, виділили більше коштів на цю поліклініку. І вона писала, тако в ладоші хлопала, що слава Богу, а воно ж безумно дороге, те спецхарчування для її дитини. І вони виділили, винайшли можливість. І це не Київ, розумієте? Тому нам треба бачити підстави, по якій головний лікар відмовляється. А я дуже подивлюся і дуже сумніваюся, що вона почне писати, що в мене є тільки на 10 днів. Тому нема на 10 днів. Пані Вікторія, тільки писати заяву. Да, дуже дякую. А от або якщо у вас є відповіді, можете мені прислати, я для цікавості почитаю, якщо є відповіді. Але якщо ви телефонували, то ми починаємо, повертаємося до наших зустрічей. Я вас дуже прошу, питання не вирішиться. Ви позвонили, вам сказали, ви це будете слухати безконечно. І ви побачите результати. Не то, що я ж, ну все, я витаскую оці переписки, які я ось. Полтавська, Полтава, ось о. Доступні ліки, те, що я вам сказала, ось о. Лікарські засоби, які не включені до програми «Доступні ліки», можуть відпускатися відповідно до постанови 1303. Я вам тільки що її озвучила, ось о відповідь, і в мене таких багато відповідей. Це Міністерство охорони здоров'я, щоб ви розуміли. Я нічого не говорю просто так. Я або кажу, що я не знаю, або я цим питанням не займалася, або я займалася. От якраз цим питанням я займалася дуже багато. І ще раз, Міністерство охорони здоров'я, лікарські засоби, які не включені до програми «Доступні ліки», можуть відпускатися відповідно до програми 1303. І якщо в них нема коштів, то вони мають це сказати, озвучити. Ну це не вам дають завдання, а їм. Вони мають це озвучити, вийти на комітет оцей ради місцевий. Все, до побачення. Да. Там хтось є? Хорошо, добре. От, мають вийти на це збільшення фінансування, але я думаю, на етапі звернення вашої заяви кошти знайдуться. Хто це має виділити? Я не чую. Дівчатка, викличіть, будь ласка, звук. Стосовно спецхарчування, хочу запитати, це має бути заява прийнята лікарсько-консультативною комісією чи директором центру ПМСД? Воно, ні, це має вас має забезпечити поліклініка головним лікарем. По спецхарчуванню має прийняти його головний лікар. А я там щось читала. У вас я не зрозуміла, хто що вичоркує, я оце не поняла. У вас воно десь прописано, чи що? ВПР чи не? Це да, дивіться, коли ми, виходить, заповнюємо, значить, заяву на підгузки, на пелюшки щороку, на фінансування, голова лікарсько-консультативної комісії, коли ти прописуєш спецхарчування в заяві, він просто бере і викреслює, каже, ми спецхарчуванням не займаємося. Крапка. Тобто, і цього року так само я, виходить, написала на пелюшки і на памперси, і голова лікарсько-консультативної комісії сказав, я не знаю, чи наш мер виділить кошти, тому що зняли ПДФ, чи що по військовим. В общем, що всім позрізали, і він не знає взагалі, чи будуть цього року памперси, чи не будуть. Отаким чином в нас робить. Ну, дивіться, це не його компетенція, буде чи не буде. Його компетенція правильно виписати ІПР. Оце його компетенція. І якщо є потреба, воно має бути вписано в ІПР. Все. Якщо він не хоче, особисто вичоркує
Це може бути, ну, вечоркою пишіть, прошу, знову таки, тільки, я ж говорю, я розумію, що я вам додаю, але воно по-іншому не буде працювати. Ви пишете, прошу внести ВПР в індивідуальну програму реабілітації. Дивіться, на яких підставах вкладається індивідуальна програма реабілітації? За висновками профільних лікарів. Якщо у вас є, ви ж не самі собі придумали, що вам це треба дитині, а є якісь Нам висновки. гастроентеролог прописала все. В нас є висновок гастроентеролога про потребу дитини у Все. спецхарчуванні. Тобто я принесла, голова ЛКК не прийняв. Не прийняв. А я кажу, а ви пишете заяву, а ЛКК під головному лікарю, прошу внести ВПР відповідно до висновку профільного лікаря спецхарчування. ІПР в нас внесено, так, на все вписано Так, в ІПР. а куди, а що треба, а що, не видає, не давай, не, так що з ЛКК тоді, що не... Коли ми пишемо щороку заяву на підгузки, на пелюшки і на спецхарчування, спецхарчування з самої заяви голова ЛКК Не має викреслює, каже, права. ми. Ні, в такому випадку попросіть письмову відповідь, чому напишіть, що внесла це, ви викреснули. Прошу дати письмову відповідь, чому ви викреслили. Він не має права, в нього немає цієї компетенції. Воно ВПР вноситься і висновок є з профільного лікаря, воно має бути там в обов'язковому порядку. Це не його компетенція викреслювати і давати. Це не його, ну, не його компетенція. Пишіть, просіть письмову заяву, чому ви викреслили. Переходьте в це русло, бо іначе ви це питання не ви. Він буде й далі думати, що він там цар і бог. А він не цар і не бог. Він функціонер і управлінець, має робити відповідно своїх посадових інструкцій. У нього нема компетенції викреслювати. Тим паче це рекомендовано профільним лікарем. Дякую за Я ж вам відповідь. кажу, я ж вам оцей випадок Чернівців привела Чернівецька область, Оксана. По одній дитині на комісії розглянули, внесли додаткове фінансування на поліклініку, і її дитина отримала це спецхарчування. Це було в минулому році, оцим літом. Те, що було. Тому що Ну, нам директор центру пояснює, от каже, що тепер хай якщо ви. пише. Ні, скаже це не нам, нам не цікаво, що він говорить. Хай не тратить час ні ваш, ні чужий. Хай пише. Все Дякую. хай пише. Тут же письмова заява. Прошу надати письмову аргументовану відповідь. Відповідно чого було викреслено спецхарчування, нехай тоді розповість. А ми тоді подивимося, може правда до депутатів треба звернутися, і таке може бути. Повірте, що в Києві 3 роки воювали за підгузки, вони не впали з неба. 3 роки не було Дякую. підгузків, Суми були, Одеса було, а в Києві не було. Так, ідемо Дякую. далі. По лікам, ви зрозуміли, що є 2 програми, ви можете запитати у свого лікаря по доступним лікам. Це захворювання, будь-яка людина має інвалідність, немає, вона має захворювання. Це ж ось, ні, ось має захворювання. Ось електронний рецепт. Доступні ліки це електронний рецепт. Це певні захворювання, і, можливо, ваша дитина може і по цій програмі отримати. Це набагато проще, легше, але там не так багато цих ліків. Більшість їх нема в цих доступних ліках. І тоді пам'ятайте про постанову 1303. За 98 рік, ну вона із змінами, за це не переживайте. А ось відпуск лікарських безоплатних у разі амбулаторного лікування. Тому майте це на увазі. Отримують, багато отримують по 1303. Як не кажуть, нема грошей. Або ще, знаєте, що люблять казати, що є якась інша важкохвора дитина, що от у вас не така ж, а там ще якась є важкохвора, от у нас трошки коштів є. Я це постійно чую від мам, на консультаціях. Тому я завжди кажу, у тої дитини є або законний представник, або мама, там і ще хтось. А у вашої є тільки ви. Якщо ви хтось почули, десь прижались і дали комусь дорогу, то ваша дитина залишилась без ліків. І це абсолютно не ваша проблема. Де візьмуть кошти? Кошти є. Навіть зараз, в такий важкий час, кошти на ліки знаходять. Тому письмова заява все вирішить. Так, іду далі. Що ми там ще? По електронним рецептам. Дивіться, виписати ліки за іншими. Сімейний лікар може на підставі призначення відповідного лікаря. Це по доступним лікам. Розлад психіки, педіатр і поведінки – це психіатр. Ви один раз підете до, наприклад, що там якісь поведінкові розлади, один раз підете до психіатра, він складе цей лікувальний план лікування, і вже тоді сімейний або педіатр зможе вам виписувати ці ліки. Епілепсії, психіатр-невролог, не цукровий діабет і діабет – це ендокринолог, паркінсона-невролог, транспортолог, там, Толах і сімейний лікар, якщо це якісь там такі заспокійливі або якісь наркотичного складу ліки. Це по доступним лікам. Ви запам'ятали, що є 2 програми, дві. Одна, оце доступні ліки, це державна
лікар є захворювання, лікар має виписати рецепт, і вам так не дай Бог, і вашому чоловіку, якщо не дай Бог, і вашій мамі не дай Бог, по доступним лікам. А по 13.03 це інша програма. Там ідуть категорії: діти з інвалідністю, там учасники АТО, там іще там малозабезпечені, багатодітні. От, але діти з інвалідністю по цій програмі, по цій, постанові безкоштовно. І неважливо, яке в неї захворювання. Епілепсія, не тільки по епілепсії, по іншим так само. Неважливо, там синдром Дауна, неважливо, що синдром Дауна, по іншим захворюванням так само. Але в такому випадку має бути рекомендація профільного лікаря. Йдемо далі. Що я вам ще хочу сказати, важливе. Так, ну це я вам, це не будемо довго зупинятися. Доступні ліки я вам сказала. Так, я не знаю, чи їдете ви в санаторій, чи вас взагалі туди. Я думаю, скоріш за все, що ні, якщо тут дивлячись, впевнюється. Там є певні необосновані, як на мою думку, необґрунтовані упередженні обмеження. Вони не так давно появилися, 2009 року, але вони з'явилися, наприклад, пов'язані з епілепсією, і в санаторії не допускають. Або якщо дитина має психічні порушення, так само не допускають. От, але майте на увазі, що якщо є якісь інші захворювання, то дитина може поїхати, не дивлячись на те, що там в неї якісь психічні порушення або ще що-небудь. І на цей період, якщо ви працюєте, вам мають дати санаторно-курортне лікування або вашому тату, якщо він працює. Майте на увазі, в мене були випадки, що люди брали відпустки, а на цей період, на період санаторно-курортне лікування, мають давати лікарняний. Майте це на увазі. Ну, це про те, що так, це ми не будемо. Я не знаю, чи тут стосується це про психіатричну допомогу. Іноді буває, що один із батьків не погоджується піти до психіатра, а дитині потрібно. Ну, це чаще стосується аутизму або там інших якихось психічних порушень. Майте на увазі, у разі незгоди одного з батьків, це рішення буває таке, папа отрицає, ну, як правило, я не хочу бути там, що це тільки батьки, але то те, що я з тим я стікала, це були, як правило, батьки. І на тому тижні так само. То протягом, пам'ятаєте, що 11 стаття закону про психіатричну допомогу говорить про те, що ви звертаєтесь до комісії органу опіки і піклування, і протягом 24 часу, годин ви будете мати таке рішення, щоб можливість дитини отримати ту необхідну допомогу. Ось хочу наголосити, тому що дуже часто говорять лікарі, особливо психіатри, якщо у дитини аутизм або психічні порушення, то вони відмовляються, навіть якщо є показники по іншим захворюванням, вони відмовляються надавати санаторно-курортне лікування, писати ІВПР в тому числі. Ось о. Відповідно до закону про психіатрію, усі види медико-санітарної допомоги, в тому числі санаторно-курортне лікування, за медичними показниками. Пам'ятайте про це, будь ласка. Так, переваги, все. В принципі, в мене із такого основного все. Давайте ви мені або говорите, що там є, або запитання будуть, щоб я могла. Я вам озвучила те, що я хотіла озвучити. Таке основне. Добрий вечір. А можна запитання задати? Так, звичайно. Пані Ларисо, скажіть, будь ласка, я на рахунок, ну, виїзду за кордон лікувати дитину з епілепсією. Скажіть, будь ласка, за якою процедурою можна з чоловіком виїхати? Дивіться, Там. процедура дуже проста. Мені було незрозуміло, чим керувалася наша прикордонна служба, коли почала вимагати. Я буквально в п'ятницю дивилась цю постанову. Постанова 57 від 27 січня 95-го року про затвердження правил перетину державного кордону. В двох словах це означає, і тут є по кожному, змін не було. Це про затвердження правил перетину державного кордону. Цим керуються прикордонники. Тому майте на увазі, і тут є перелік документів, коли є дитина з інвалідністю. Це свідоцтво про народження дитини і документ, який підтверджує інвалідність. Все, він батько і в дитини інвалідність. Все, з цими документами він є. Те, що вони вимагають ТЦК, оформлення, відстрочки, все інше, зняття з обліку, там ще щось, жодних нормативних документів немає. Навіть вони в цій постанові, ось вони пишуть, що я вам хочу ще сказати, незалежно від того, на кого пенсійне посвідчення, це в них теж тут прописано, все рівно виїжджає. Незалежно на кого, ось о. Медичного висновку про дитину з інвалідністю, незалежно від того, на кого призначена, от, хто призначений отримувачем допомоги. Зачастую це мами, якщо мами сидять вдома. А батько, ну, не на батька оформлено, так тут прописано, що незалежно від того, на кого, хто отримувач, все рівно може прийти. Тому
Я тільки так можу прокоментувати. Можете виїжджати, ну якби без проблем має бути, тому що жодних змін. Я ж кажу, останні зміни в цьому постанові були в 10-му місяці 23-го року. Все інше ну незаконно. Якщо зупиняють, ви визиваєте поліцію, і щоб було зафіксовано факт, що ви подавали ті документи, які подали. Це свідоцтво про народження, що він батько, і підтвердження інвалідності дитини. Це пенсійне посвідчення. Все. Я знаю, щиро що дякую там за відповідь. А? Що? Дякую, дякую. Те саме, дивіться, те саме може бути з відстрочкою. Якщо зараз те саме, зараз буде посилення, все. 23 стаття закону про мобілізаційну підготовку, мобілізацію говорить про те, що у батьків, чоловік, ну, жінка, у яких хто виховує дитину з інвалідністю, є право на відстрочку. Хочу пояснити, право на відстрочку, ТЦК не вирішує право, ТЦК може оформити відстрочку, а право на відстрочку дано законом. Якщо вже дали, так сталося, що цю повістку вручили, він має йти туди з заявою, де він говорить про те, що просите долучити до особової справи те, що в нього на вихованні дитина з інвалідністю, і те, що він є батьком, і хоче скористуватись своїм правом на відсрочку. Якщо вже так сталося, що повістку отримав. А самому біжать впереді паровозу не треба. Доброго дня ще раз. Добрий день. Можна питання? Дивіться, в мене питання до вас, з чого почати оформлення підгрупи А. Тому що все, як ви говорили, з тим ми стикнулися, коли їздили брати довідку у психіатра в місті Хмельницькому. Коли дитина йшла до першого класу, нам потрібно було довідка від психіатра. І ми приїхали, я задала їй запитання, чи можу я оформити підгрупу А. На що вона мені відповіла, що якщо ви оформите зараз підгрупу А дитині, дитина не зможе відвідувати школу, звичайну школу зі звичайними дітьми. Нічого, що місце, форми, методи обирають батьки, крапка. Місце, форми, методи обирають батьки. Не РЦ, не ПМПК, не психіатр, не ЛКК, ніхто, тільки ви. Де хочете, там ваша дитина буде вчитися. Так, на той момент я цього не знала, і ми просто, так як от мама сіла, думаю, ні, хай краще дитина йде з усіма дітками в школу і навчається в звичайній школі з звичайними дітками. Це чудово, хай навчається, чудово все. Але це не означає, що у дитини, якщо в неї це підгрупа А. Підгрупа А – це дитина потребує більше ресурсів. Все, крапка. І нічого, ніякого жодного цього. Дивіться, починати ви маєте або з сімейного лікаря, або з психіатра. Хто у вас там? Ви маєте дивитися 917 постанова. Зараз я вам скажу. 917, ага. Зараз я вам скажу хвилиночку. Зараз я її подивлюся чітко. Ну, дивіться, дитина в нас не говорить. Скільки що років? Ми не 9 років. Що ми не припробували, де ми не були, любі обстеження, уколи, таблетки, тобто нам нічого. Зараз вам треба довести. Ну, зверніться, якщо хочете до сімейного, хочете до психіатра, куди краще. До сімейного зверталися. До сімейного зверталися. Вона сказала, що вона. Ну, взагалі-то вона має зробити, розумієте? Якби я стала в позу, то вона б точно оформила. Не то, що я там така вже прям стала, але вона має це робити, це її завдання, тому що диспансер. Ну, а вона вам сказала, що я вам додам завдання, не треба. Да. Це її, не її компетентність, вона цього не оформляє, зробити вона цього не може. Я вам... Ні, це в її компетенції. Відповідно до чинного законодавства, починаючи з 19-го року, це якраз її компетенції, лікарі первинної ланки це роблять. Але я розумію, що це ну, вам додасть клопоту. Тоді звертайтесь до, ну, до психіатра. Це якраз її компетенція. Я вам ще раз кажу. Дивіться. Ага, я зрозуміла. 917 постанова. Дивіться. Ага. 917 постанова від 31 листопада 2013 року. Перша частина – це положення про ЛКК, а друга частина – критерії встановлення інвалідності дітям, порядок встановлення ЛКК інвалідності дітям. Починаючи з 16 пункта, ось ви починаєте, 16-й. Основними категоріями життєдіяльності здатність до самообслуговування, пересування, орієнтації, спілкування, контролю своєї поведінки, навчання. І йдуть. Що таке перша ступінь, що таке друга і що таке третя? Друга
здатний, але з допомогою третя не здатний. І ви сідаєте, по цьому дивитесь. Ви мені ще скажіть, у вас ІПР є? Які ступені обмеження стоять в ІПР? Ой, треба подивитися. От дивіться, чому я це всі подивіться своє. Дивіться, в ІПР, якщо стоїть третя, то ви вже завтра маєте стояти у лікаря і сказати, що, будь ласка, оформіть моїй дитині під групу А. Тому що третя ступінь обмеження, це говорить про те, що у дитини велика залежність від постійної сторонньої допомоги. Але повірте, що якщо потрібно, знову таки, потім уже будемо десь списуватися, не знаю, я зразки поскадаю, ви подивитесь, яким чином, нам треба показати, що самообслуговування потребує постійної допомоги, навчання потребує, орієнтація потребує. Ну, ваша дитина не говорить. Ну, він не може, по-любому, вже одна є підстава, бо дитина не говорить. Там хоч одна третя ступінь, вже під група А. Жодним чином це не обмежить права. Ще раз повторюю, шановні, буде перша А дорослого, і дитина буде мати, особа вже буде мати право на працю. Право на працю вашої дитини є завжди, коли вона й доросла буде. Так само тут, право на навчання в неї є. А як тільки хтось каже, що немає, тут же заяви, хай пишуть, що немає. І я буду дуже рада таке побачити. Тому що дискримінація за ознакою інвалідності ще передбачає кримінальну відповідальність. Її, правда, майже не застосовують, але пам'ятаєте, 161 стаття Кримінального кодексу. І ще таке питання. Дивіться, нам уже 9 років, але ми не разу не їздили по 309 постанові. Скажу чому. Писали заяви, ходили, ну, кошти завжди нам практично не хватало, а якщо хватало, нам тоді говорили вибирати з переліку тих, які є от іменно в них підписані договори з ними. Но куди би я не дзвонила по тих всіх центрах реабілітаційних, виходить, що саме головне, нам потрібно логопед, логопедичні масажі, ну і так далі, от з такого напрямку. Но із цих реабілітаційних центрів ніде такого немає. Чи можливо в подальшому, що, наприклад, от і ці кошти, ну, могли би якось перераховувати особисто батькам, і ми би давали звіт. Ну, дивіться, що ми там поїхали. Я зрозуміла ваше запитання, воно дуже доречне, але якщо ви мене запитаєте зараз, я вам скажу, зараз таке неможливо. Є чітко 309 постанова, ви її бачили, і там прописано, що може бути, що ні. Мені не зрозуміло. Ви ж знаєте, що, да, що є на сайті Фонду захисту осіб з інвалідністю, є перелік, це більше 150 установ, 150. Чому ви говорите про якихось декілька заключених угод, це до чого? Саме ця постанова дає можливість обрати той реабілітаційний заклад, який підходить саме вам і вашій дитині. Мало того, це більше 150 установ. Або подивіться, попитайте, ну, не може такого бути, щоб не було таке, щоб вам підходило. Ну, якщо дійсно вже такого немає, то це адвокаційна компанія, і вона потребує часу. Ви можете тим зайнятися, можемо, де потрібно, там, залучати і НІЮ, і там інші громадські організації, вони допоможуть зробити цю адвокаційну компанію. Ну, ви маєте розуміти, що це десь рік, півтора-два, щоб було питання, але чітко треба розуміти саме як і що. Вони спеціально зробили так, що оці більше 150 установ мають ліцензію по 309 постанові. Чому ви говорите про декілька, мені не зрозуміло. Значить, ваш соцзахист вас неправильно інформував. Мало того, на сайті соцзахисту має оця черга, зараз почався рік, і вони формують чергу. І ця черга має бути на сайті. Подивіться в цій 309 постанові, там це є. До 15 числа оприлюднюється без персональних даних, а черга має йти. Таким чином, у мене дві чи три мами було, що вони добилися, що вони були дійсно, ця черга рух, мала рух, і була відповідна рух і реабілітація. Бо її дитина спочатку їй сказали 56-та, а як вона написала заяву, прошу надати номер, якою я зареєстрована моя дитина, то різко стала 24-та і попала в ті невеликі кошти, які були виділені на їхній регіон. Тому подивіться, будь ласка, мало того, зразу говорю, по 309-й можна ділити ці кошти. В межах, якщо вам 25 передбачено, а третя група, якщо там більше, ну, оці третій ступінь обмеження, то це 25 тисяч гривень, то їх і ділити можна, якщо вам не потрібен проїзд і все інше. Подивіться уважно, чому вам сказали декілька, їх там більше 150. Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю. Я зрозуміла, дякую. І ще одне таке запитання. Якщо воно і це питання не вирішить, воно потребує, воно може бути... Дивіться, чому я так говорю. Тому що колись це була 372 постанова.
Я так обрадувалася, це було 17-16 рік. Так обрадувалася, боже, наконець-то батьки будуть вибирати місце реабілітації. Проходить півроку, міністерство подумало, що це дуже багато, і сказало, тільки для дітей з ДЦП. Я нічого не маю проти, що дітям ДЦП дійсно потрібно, а іншим не потрібно. І у нас була ціла адвокаційна компанія. Ми писали листи на міністерство, у Шишкевичу, уповноваженому. Він звернувся до Денісової. Визнали це дискримінаційним. І в кінці року відмінили постанову. Оце вийшла 309 постанова, яка дала можливість обирати батькам з різними нозологіями дітей. Тому говорю те, що робила сама. Я зрозуміла. І ще таке питання. Ви говорили на рахунок коштів. Наприклад, от я отримую зараз соціальну допомогу на дитину і плюс отримую подогляду. Подогляду смішні цих 500-600 гривень. І, у вас дитина без підгрупи? Дитина без підгрупи? Без підгрупи поки що, тому що я ж кажу, що ми пробували, але нам сказали отак, що якщо ви оформите, значить ви ні на що не маєте право. І я ж звільнилася з роботи, в мене більше 25 років стажу медичного. Я мусила звільнитися з роботи, коли дитині виповнилося 6 років. Тому що не було на кого лишити і як лишити. І оці смішні кошти, чи це воно так має бути, чи це звільнилось, я за статтею зв'язку з хворобою дитини. Не просто за згодою сторін, ну за згодою сторін само собою, але в мене вписано, я сказала, бо радилися з юристом, він сказав, що іменно має бути вписано, що за статтею, ну згідно того, що дитина хвора на підставі той. Чи це так. Воно нічого не міняє? Це я маю отримувати? В вашому випадку зараз нічого не міняє. На той момент, коли це ж, ну, це, дивіться, про підгрупу не так давно, це, що дитина з підгрупою А, за мамою зберігається її робоче місце. Зараз воно вам нічого не дає. У вас дитини нема підгрупи А, ви звільнилися ще до того, як закон обратної сили немає, і воно вам нічого не дає. Стаж вам іде, бо ви отримуєте ці смішні кошти. Я, наприклад, ми ще до війни, мене там з іншими батьками, ми писали, це неправильно. Якщо мама не працює, здійснює догляд, має бути 200%. Що мама виходить і дитина без підгрупи, тоді б вже вони ставили іншу суму. На жаль, маємо те, що маємо, ці смішні 500 гривень. Дивіться, а оці постанови 10-40, ви не розглядали цю компенсацію? Розглядали, ми навіть ходили з мамочками, збиралися, всі ходили в наш совбесно. Поки що нам сказали, що в нас немає курсів. Коли вони взяли... Ну і що нема курсів? Слухайте, не зупиняйтесь, дивіться. Те, що нема курсів, повірте, он в Білій церкві я в минулому році Сніжана забулась, Будник її забулась, який чи буде Будніченко, не пам'ятаю. Їй теж кажали, нема курсів. Он в Одесі зараз лежить лист, що буде проведено за типовою програмою. Все їхнє завдання скерувати. Ваш центр соціальних служб, такий як я, тільки я в районному працюю, міський, наш міський здійснює. От ваш, пишіть лист, що є необхідність провести курси. Вас декілька мамочок, ви сказали, що, будь ласка, зберіться декілька, і хай напишуть на оцей обласний центр соціальних служб, який за своєю функціонуванням має проводити ці курси. А взагалі вас не цікавить, куди вас пройшлють. Просіть письмово направити вас на курси. Це ваша проблема чи що? Що ви берете їхні проблеми на себе? Не беріть їхні проблеми на себе. Має бути, значить, в Білій церкві спромоглися знайти ці курси, а у вас звідки ви? А у вас не можуть? Я це не Київ. Це навіть не Київ, я вам кажу, це Біла церква, і вона так само добивалася, сама добилася. Одеса, ось цього лежить лист, сама добилася. Писала в Національну сервісну службу, коли не казали, що нема програми. Їм розповіли, онлайн проходять курси. Це їхні проблеми, хай вони вам не розказують, що вони не можуть. Зараз вони вам скажуть, що грошей нема, це теж не ваша проблема. Будь ласка, зрозумійте, їхні проблеми вам перекладають на плечі, а держава от скільки вже має всього дати, і вона готова це давати, і по 309 готова давати, і ліки готова давати. Тільки хтось сидить і такий розумненький розказує, а у нас немає курсів, а у нас немає грошей на ліки. Ні, є, тільки не хочу, так думаю, що не хочу. Я зрозуміла, дякую вам. Будь ласка. Так, я хочу озвучити, там у нас було питання, ми його трошечки проговорили про спецхарчування. Чи мають спецхарчування отримувати діти? Ми знаємо, що мають, але як це саме робити? Біжи бігом по бумажку. Ну дивіться, добрий день.
А ви до кого? Не можете до мене? У мене вже заходиться робочий день, у мене Zoom. Ні. До п'яти давно, вже 2 роки до 5 працюю. Слухайте, почекайте, в мене Zoom, я перепрошую. Дивіться, на спецхарчування мають бути виділені кошти. Кошти виділяються на поліклініку. Має бути, є певна процедура. Має бути написана заява мамою на прошу забезпечити лік спецхарчуванням. Наприклад, у нас в Києві я знаю, що є міська цільова програма, наприклад, здоров'я киян, і там вони через цю міську цільову програму забезпечують спецхарчуванням. В цьому місті, в тому випадку, що я вам сказала, в Чернівецькій області не було міської цільової програми, але по заяві мами на комісії розглянули це питання і виділили кошти на це. Тут треба дивитися. Це ціна питання. Треба дивитися, хто виділить ці кошти, але починати потрібно з поліклініки. Вони мають звернутися. По-перше, це малася б зробити сама поліклініка і сказати, що мені треба ще на спецхарчування і передбачити ці кошти. А як вони, розумієте, по закону, територіальній громаді місцева влада може робити все, що угодно. Вона може кошти передбачити через поліклініку, вона може як додаткові кошти, як, наприклад, матеріальна допомога або ще що-небудь. Аби було бажання це вирішити. Повірте, багато питань цих вирішується, і по спецхарчуванню в тому числі. В Києві це провели через міську цільову програму. А в Чернівецькій області просто виділили додаткові кошти на поліклініку і все. Починати треба з поліклініки, щоб вона це фінансування в неї було. Хай так, вона вам дасть відповідь, що у нас немає цього фінансування, тоді ви будете або депутатів підключати, потім дивитися якусь таку міні-адвокаційну кампанію. У нас 2 руки, бачу, пані Оксани, давайте перша, а потім буде пані Вікторія. Якщо можна таке питання, от дитині було 18, і щоб оформити паспорт, я йому зробила через суд недієздатність. Це дуже велика проблема, то дуже довго. Якщо мені, допустимо, нікуди не треба, я повинна ще раз після закінчення 2 років цю недієздатність робити? На жаль, так. Ну, там, кажуть, дуже довга процедура і оплачування експертизи психоцеї, біля 7 тисяч, все за рахунок батьків, це так? Ні, а чому вона за рахунок батьків? Експертиза не має бути за рахунок батьків, там прописано, що... Ну, мене знайома оформляла, хану я її ще раз перепитаю. Слухайте, давайте ми без знайомих, я вас дуже попрошу, дивіться, 0800-213-103, запам'ятайте цей телефон, це телефон безкоштовної правничої допомоги, 0800-213-103. Я буквально на днях, я також дивилася ці, бо там теж були питання по визнанню людини недієздатності, і там написано «за рахунок держави». Ні, це не за свій кошт ви маєте це робити. Ні. Ні. Мало того, я вам раджу, тому що дійсно 2 роки, зараз такі правила, так прийняли, це не так давно зробили. Обмежити цивільну дієздатність, обмежена, розумієте? Я раджу це зробити, там без терміну. Повноваження ті самі, але воно без терміну. Ви зрозуміли, про що я говорю? Обмежити, вас не чути. Обмежити цивільну дієздатність. То вона буде безтермінова. Вона безтермінова, так. Да. Дивіться, ви ж можете звернутися, безоплатна правнича допомога. Знаєте про таку? Первинна та вторинна. Та вони там беруть довідки, вони мені так накрутили, що вам не положено, одним словом. Ну дивіться, там вже особи з інвалідністю першої групи, вони мають давати безкоштовно. Вони мають давати безкоштовно адвоката. Подивіться, будь ласка. Угу. І в такому випадку, я ж кажу, дивіться, там є первинна і вторинна допомога. Первинна для всіх абсолютно, хто нам в межах України легально перебуває на території України, консультації, заяви, звернення безкоштовно, всім абсолютно. Це вже вторинна допомога, коли треба звертатися до суду. Там так, там довідка, але у нього інвалідність перша група. Перша група, я ж правильно зрозуміла? Ну, так, там... перша. Там має бути безкоштовно. Зверніться ще раз, зателефонуйте за тим номером, що я вам сказала. Можна ще отак в двох словах? Там без терміну. Обмежено дієздатний. Ну, якщо мені, наприклад, от зараз нікуди не треба, от тоді треба було паспорт, мені треба було. Якщо зараз не треба його, то все рівно треба звертатись. Ні, якщо вам не треба, то навіщо?
Оце я за це хотіла спитати. Можливо, там мені припинять виплати на дитину, чи банківський рахунок заблокують, от в такому плані. Бо... Ну, тут уже можуть бути нюанси. Тут уже тому що бути. Виплати йдуть на мене, не на нього. Йому дали недієздатність. Або чи... недієздатність, ну я зрозуміла. Так, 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 дали. Ну, тоді, по ідеї, не повинно бути. Але так, що якісь будуть випадки, що вам треба буде за нього звертатись, то можуть, звісно... Добре, дякую. Можливо, ще хтось хоче запитати. Ну, я вам, дякую. Я вам раджу, якщо вже питання стане, то обмежте цивільну дієздатність. Вона без терміну. Це як випадок. Там трошечки, ну, там не сильно великі різниці обмежено і визнання ну, недієздатної людини. Там невелика різниця. Я пропоную тоді прочитати повідомлення, які у нас. Так, я зараз включу звук. У нас були повідомлення, кілька питань, які нам задавали раніше. І там, наприклад, одне з питань було: мама опікун двох дітей з інвалідністю, і чи законно, що вона отримує по догляду лише за одного? І чи правда, що можуть не продовжити групу, якщо немає виписок з реабілітації, чи потрібно справді один раз на рік? Абсолютно неправда і абсолютно не мені не зрозуміло. Дивіться, соціальна виплата складається з двох частин: самої соціальної виплати по інвалідності дитини плюс по догляду. Причому тут не на людину виплачується по догляду, яка здійснює догляд, а саме на дитину з інвалідністю. І дитина має право по догляду, це ну, входить в цей розмір. Тому, знову таки, шановні учасники, я вас дуже прошу, поки ви будете, от мені сказали, я сказала, ви так будете ходити вічно, у вас має бути заява. Якщо їй говорять, їй моя консультація нічого не дасть, поки вона не напише, прошу оформити по догляду і ну, не виплачую, описати цю ситуацію і прошу вирішити це питання. Тільки так вирішити це питання. То, що вона скаже, якась тітка в інтернеті сказала, що ви мені маєте платити, я їм ніхто і вони мені ніхто, це взагалі ніяк. Ви розумієте, до чого я кажу? Хочете чи не хочете, по-іншому питання не вирішиться. Поки воно так, і це дієво, і ви будете бачити підставу відмови завжди. Коли вам відмовляють, ви бачите підставу відмови. І вона правомірна чи ні, тоді вже ви шукаєте пояснення. Ось у мене сьогодні лежить рішення суду, щоб ви розуміли. Я взагалі трошки в шокі. Свіжа, 23-й рік. Рішення суду, де не визначено людина без терміну визнання недієздатності. Всіх рішеннях на 2 роки тут немає. І це рішення суду, його можуть тільки через інше рішення суду скасувати. А опікунська рада вже говорить, через 2 роки підете знову в суд. А що вона в суд, у неї рішення без двох? Ну, так, коротше, там така, виходить, веселуха, що таке. Але маємо те, що маємо. Тому ні. Ви маєте писати заяву. Пані Вікторія, ви тримаєте руку за... І підтвердження, знову таки, не треба оці підтвердження, що вона говорить, що реабілітація, там іще щось, і без нього. Це неправда. Це все неправда. І особливо, якщо це психіатрія, то людина має лежати в лікарні тільки виключно, якщо є потреба, якщо є загроза, або там якщо це вбачається, в загрозі життю. А так, для дорослих це більшості амбулаторія, якщо потрібно амбулаторне лікування. Для дітей не предпочтительно бути самому в лікарні. Там дуже багато таких нюансів. Ні. А завжди, запам'ятайте, будь ласка, є такі чудові фрази. На якій підставі? Ну от на якій підставі? І вас має цікавити. Вам щось сказали? Не положено тут же. На якій підставі? А не хочуть говорити, то пишете звернення, і вони з задоволенням вам дадуть відповідь. Пані Вікторія, задавайте питання, поки у нас ще є 13 хвилин. Дуже дякую. В мене питання згідно нової постанови ось цієї 321-ї, значить, по поводу ось цього висновку до ІПР. Хто його має заповнювати? Тому що коли я прийшла в лікарню, хто куди? ЛКК до профільних лікарів. Профільні лікарі до ЛКК, мультидисциплінарної команди лікар ФРМ, каже, це не входить в наші обов'язки, тому що ми відносимося до МСЕК, а діти до 18 років відносяться до ЛКК. Ось так і досі мені не заповнили цей висновок, тому що не знають, хто його має заповнювати. І є ж також класифікатор функціонування обмеження життєдіяльності, де є різні коди.
хто ці всі коди також має шифрувати по дитині, по всім симптомникам? Дійсно, ну його буквально скільки це? Два тижні тому, як воно йшло, вийшло в дію. Да? Тут я сьогодні теж роздруковувала, читала, дивилася і висновок. Так, 18 грудня. Да, я зайшла, дивіться, ІПР заповнюється, ІПР, і я так розумію, зараз ці висновки, вони заповнюються на підставі висновків профільного лікаря. У них немає, дивіться, у них має бути інструкція заповнення, наприклад, якщо коли раніше була ІПР, є такий 623 наказ МОЗу, який говорить про заповнення ІПР, яким чином кожна графа, хто заповнює, на підставі чого, відповідно до чого, це все є прописано. Зараз у них немає цієї інструкції. Тому я вам пропоную просто написати заяву на головного лікаря з проханням видати вам ці висновки для того-то, того-то. Я хочу ще наголосити, там, якщо у вас є необхідність в якихось нових, так, а якщо у вас старе ІПР, вона чинна. Якщо ви бачили цю постанову, там вони зазначають. ІПР функціонується після 17 грудня, в нас вже ІПР нова. Ось, і коли я прийшла в центр на голову наказ з проханням видати вам ці висновки. І це вже їхній має бути клопіт, хто вам буде видавати і хто заповнювати. Ну, ось я була враховувати минулий досвід заповнення ІПР, дивіться, оцей 623 наказ, там було написано на підставі висновку профільного лікаря. Лікар мав, ну я скажу так, психіатр не знає, потрібні дитині підгузки чи ні, психіатр не знає, потрібен дитині корсет чи ні, психіатр не знає. Ну, наприклад, якщо беру психіатричний МСЕК, вони не знають цього, потрібен окуляри чи не, ні. Йому треба висновки від травматолога, йому треба висновок від окуліста, йому треба висновок від невролога або сімейного, або педіатра для того, щоб внести в ІПР. Зараз те саме. ЛКК, вони зводять всі оці висновки, вони зведуть. І це має робити профільний лікар. Але це не ваш клопіт, пишіть заяву на голову ЛКК, щоб вони вам видали висновок. І куди вони вас скерують, то вже буде діло ЛКК, а не ваше. Вони відправили нас додому, сказали, ми не знаємо, хто має цей висновок заповнювати, нам не дали ніяких рекомендацій до його заповнення. Дивіться. Два тижні, як прийняли постанову. На виконання постанови має бути інструкція. Це дійсно так. Я скажу, напишіть заяву на це і хай з'ясовують. Але інструкція не розроблена, це точно, там два тижні пройшло, я сама дивилась сьогодні. Таке може бути. Але, знову-таки, це не ваше виправдання, пишіть на них і хай вони штормлять МОЗ, департамент і ще якось, це вже їхні проблеми. А ось цей от класифікатор стану дитини, хто має шифрувати? 100% лікар. Вони ж до цього шифри писали. Вони писали захворювання шифр, вони до цього писали. По великому рахунку нічого не змінилось, воно просто більш формальну таку форму стало. Воно по великому рахунку вони і раніше писали, вони ж вам не виписували в соцзахисті без отих кодів. А ці вони виписувались на підставі порушень, які має дитина. Бо я просто продивлялася, то цей класифікатор... Крім лікарів, це ніхто не зробить. Крім лікарів, це ніхто не зробить. Дякую. Мало того, це має бути профільний лікар. ЛКК – це різні лікарі, і там може не бути того профільного лікаря. А висновок буде належним чином оформлений, зазначеним тих. Дивіться, для чого ІПР? Дитина, у дитини, якої є інвалідність, вона має порушення. Порушення ці мають компенсуватися за допомогою заходів або засобів. От ви маєте дивитися. Лікар знає, якщо в нього там порушення зору, це окуляр. Якщо він не ходить, це може бути візочок. Якщо там підгузки, там або я не знаю, там корсет, що там ще дитині там дивляться, що ще потрібно. Ну в нас так. Все прописано ІПР, тобто що дитина і візочок, і ортопедичне взуття, тобто потребує, і ліжко, і протипролежневий масаж. По великому рахунку, вони раніше писали ці коди. Лікарі писали, лікар пише код, бо він бачить це порушення і чим воно компенсується. Вони раніше писали ці коди. Вони ж писали, що соцзахист не давав без кодів. Ще раніше. А ці коди вони мають висновок вносити чи ні? А? Коди вони мають висновок вносити чи ні? Да, так, ну дивіться, там же написано висновок, він там коди написано, шифри, дивіться. Там вони мають це робити. Це все компетенція лікаря. Єдине, що дійсно мало часу, можливо, в них немає інструкції, вони ще будуть саме до цього, як його вносить. Можливо, це я так думаю, я не знаю. Це так, думаю, що їм ще треба час для тих інструкцій. Але ви можете на вам, якщо це вам пишіть, це не ваш клопіт, хто і коли її заповнить. Все інше. Дякую. Все чи ще запитання?
У нас, наче, все по питанням. Насправді, у нас буде ще наступний вебінар. І друга тема у нас: як отримати від держави ліки та гігієнічні засоби безоплатно для людей з інвалідністю. Тому ми там супердетально проговоримо. Будь ласка, готуйте конкретні свої якісь кейси. І ще я хотіла сказати, що я напишу ще повідомлення це. Але я пропоную, щоб ми з кожним з вас індивідуально склали список, що конкретно вам потрібно, в чому у вас зараз виникає проблема в отриманні. І таким чином ми зможемо, наприклад, залучити юриста, який допоможе вам написати заяви або розібратися, куди їх писати, тому що я бачила в анкетах багато питань. Що, наприклад, мені не дають ліки, куди писати скаргу. В залежності від того, по якій програмі ви хочете отримати ліки, буде залежати, куди писати скаргу. Тому ми Як будемо мінімум, сидіти. ви маєте, дивіться, коли вам не дають ліки, ви маєте писати на головного лікаря. Ви маєте розуміти, чому вам відмовляє лікар первинної ланки, де ви отримуєте ліки. Нема коштів, нема в переліку. От що вам скажуть? Ви можете сказати, нема в переліку. А цих ліків і не має бути в переліку. У вас інша має бути постанова. Розумієте? Ну, треба дивитися. Перше, що ви маєте зробити, це заява на головного лікаря. Прошу забезпечити мою дитину. Вам можуть в аптеки їх не давати, сказати, у нас немає, бо. І в аптеці так само ви можете писати, прошу забезпечити, якщо у вас є рецепт, то аптека ніколи не буде, лікар ніколи не випише ліків, якщо немає фінансування. Тому майте це, ну, завжди ви пишете до тих, з ким у вас є вже якась така конфліктна ситуація або незрозуміла ситуація. А далі вже будете дивитися, чи то на міністерство, чи то на департамент, чи то до провиділення коштів, це маленька адвокаційна компанія до депутатів, але повірте, спрацьовує. Таке. Все, тоді я можу виходити, чи як? Так, ми закінчуємо, тому що вже перебрали з часом. Дуже вам дякую, пані Ларисо. Всіх учасниць дуже прошу підготуватись до наступного вебінару і скласти собі оцей список питань. Плюс ми ще окремо з вами індивідуально попрацюємо. А ми ще будуть питання, чи вони будуть по ходу наступний раз, щоб я просто зорієнтувалася, чи це? Я думаю, що у нас наступне через 3 дні. Тому я думаю, що за 3 дні ми підготуємо прям питання. Тобто ми розберемо по темі, да, детально розкажемо, А, як хорошо. отримати там засоби і ліки, тобто які це постанови, як це самі процедури робляться, але і підготуємо конкретні питання. Таким чином зробимо. Дякую вам дуже. Бажаю всім безпечного, гарного вечора і будемо боротися за свої права разом. Добре, все, да, до побачення. Так, до побачення.